Закарпаття запозичує європейський досвід електронного врядування. Перспективи впровадження інформаційних технологій обговорили за круглим столом естонські та шведські експерти спільно з представниками місцевої та обласної влади. В Івано-Франківську відбулася міжнародна конференція «Розвиток еврядування в Україні на шляху до демократичних і прозорих міст». Одним з перших кроків до ефективного еврядування є запровадження електронного документообігу, переконані естонські фахівці. Кажуть, насамперед треба змінити культуру діловодства. І цю справу варто модернізувати. Між собою вже ми ці документи не в письменному виді, а в електронному виді перекручуємо. І це економія часу, це щоб все видно було, все можна дивитися. Це і проти корупції, це все на благо людини. На Івано-Франківщині вже існує практика електронного врядування, зокрема, запровадження автоматизованого режиму обслуговування у ЦНАПах і створення інтернет-приймальні. Місцеві чиновники кажуть, запровадження сучасних комунікаційно-інформаційних технологій підвищує прозорість і відкритість влади для мешканців міста. Мова йде і про роботу комунального транспорту, наприклад, і про програму «Безпечне місто», коли ми можемо допомогти правоохоронним органам у роботі щодо наведення правопорядку, особливо, якщо у нас є якісь, ми вважаємо, райони криміногенні, то, наприклад, електронне врядування, програма «Безпечне місто», воно допоможе міліції в тому і зробити той чи інший район безпечніший для наших мешканців. Наступними кроками в реалізації проекту стане створення кол-центру. Це так званий єдиний номер, за яким люди зможуть звернутися зі своїми проблемами і отримати варіанти для їх вирішення. Вопрос не столько в техническом обеспечении, сколько в готовности поменять уклад жизни, скажем так, да, поменять образ мышления, поменять свои какие-то, да, предубеждения, чтобы перестроиться с одного уклада жизни на другой, нужна готовность моральная. Більше навіть моральне, ніж матеріальне. Проект «Підтримка розвитку електронного врядування» реалізується у трьох пілотних містах – Івано-Франківську, Калуші та Долині. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.